Вітаю, настав час підсумувати події 6 лютого. В суді працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні з вами говоримо про таке. Медична реформа у дії. Про роботу нововведення. Протікає дах, займаються лічильники, обсипаються стіни. Вижити в будь-яких умовах. Утворення ОСББ. Позитивний досвід об'єднання. Українські вчені об'єдналися. Актуальні стратегії. Секрети довголіття. Жителька Мукачівщини відсвяткувала 100 років. Верховна Рада дозволила спікеру парламенту Андрію Парубію підписати закон про реінтеграцію Донбасу. За проект постанови про скасування рішення Верховної Ради від 18 січня про прийняття в цілому законопроекту про особливості державної політики із забезпечення державного суверенітету України над тимчасово окупованими територіями в Донецькій та Луганській областях проголосували 37 народних депутатів із необхідних 226. Зазначимо, законопроект про реінтеграцію Донбасу серед іншого визначає Росію державою-агресором та легалізує застосування Збройних сил. Рада затвердила звернення до Польщі в зв'язку із законом про бандерівську ідеологію. На підтримку звернення проголосували 242 депутати. Верховна Рада закликала президента Польщі спільно із Сеймом та Сенатом повернути в українсько-польські відносини виваженість та доброзичливість. Верховна Рада категорично не сприймає та відкидає політику подвійних стандартів та нав'язування ідей колективної відповідальності українського народу, а також спроби польської сторони прирівняти дії усіх борців за незалежність України до злочинів двох тоталітарних режимів 20-го століття – нацистського та комуністичного. Олег Ляшко вимагає від влади підвищувати доходи українців, а не піднімати ціну на газ в обмін на черговий кредит МВФ. Лідер радикальної партії переконаний, що українці навіть при нинішній ціні на газ не можуть сплачувати за комуналку, бо зубожіють через політику влади. Деталі в наступному сюжеті. Олег Ляшко вимагає від влади підвищувати доходи українців, а не піднімати ціну на газ в обмін на черговий кредит МВФ. Лідер радикальної партії переконаний, що люди навіть при нинішній ціні на газ не можуть сплачувати за комуналку, бо зубожіють через політику влади. Погоджуються з Олегом Ляшком і українці, з якими він спілкувався на вулицях Києва. Вчителька, яка відпрацювала все життя, 2000 гривень пенсія, і тепер їй кажуть, що вона повинна за 1000 кубів газу заплатити 8-9 тисяч гривень. Де їх узяти? Треба не, як я вже сказав, навпаки, збільшувати видобуток власного газу, щоб менше купувати імпортний. І щоб люди, які заробили ту копійчану пенсію, щоб вони не тратили її на комуналку. Тому що у пенсіонерів є онуки, є правнуки, і врешті-решт самому кусок хліба купить. Думки українців щодо підвищення ціни на газ Олег Ляшко доніс до влади на засіданні Погоджувальної ради. Він підкреслив, що керівництво держави своєю політикою змушує людей тікати за кордон через бідність. Кредит довіри вичерпано, запас міцності вичерпано. Криза неплатежів, люди не платять за комуналку, тому що немає чим платити. І ви це покриваєте з бюджету через субсидії. 70 мільярдів гривень, замість того, щоб спрямувати на робочі місця, на підвищення зарплат, на підвищення пенсій. Команда Олега Ляшка пропонує план подолання бідності. Перш за все, радикально підвищити доходи громадян. За словами лідера радикальної партії, мінімальна зарплата повинна бути не менше 5 тисяч, а мінімальна пенсія – 3,5 тисячі гривень. Експерти дебільні виходять, розказують, українці кожен день ікру їдять. Я не знаю, де вони знайшли тих українців, які кожен день їдять ікру. Да, таких українців чоловік 20 є в країні, може 200. А 40 мільйонів людей хліб без масла їдять. Єдина можливість долати бідність – це піднімати доходи. Як підняти доходи? Як зробити, щоб українці більше заробляли? Створювати робочі місця, міняти економічну політику, міняти грошово-кредитну політику. Вони це роблять? Ні. Ми це пропонуємо робити. Навесні газ для населення може подорожчати на 62%. Ця інформація міститься в аналізі проекту фінансового плану НАК «Нафтогаз України», проведеного Міністерством фінансів України. Надалі, з жовтня 2018 року ціна газу може зрости на 73% порівняно з діючою зараз – до 8530 гривень за 1000 кубометрів. Також в аналізі міститься інформація, відповідно до якої ціна газу могла б збільшитися на 17% з 1 січня, якби уряд виконав постанову номер 187. Нагадаю, Україна та Міжнародний валютний фонд опрацьовують питання зміни газових тарифів для промисловості
промисловості та населення країни. Гриневич обіцяє підвищення зарплати не тільки вчителям, але й вихователям ДНЗ. Чергове підвищення заробітної плати для педагогічних працівників заплановане на вересень 2018 року. Про це заявила міністр освіти та науки України. За словами міністра, з 1 січня українським вчителям підвищують зарплати на 25%, а вихователям дитсадків – тільки на 10%. Чергове підвищення заплановано вже на вересень. Міністерство юстиції відкрило єдиний реєстр злісних неплатників аліментів. Зараз у ньому вже понад 75 тисяч електронних записів щодо боржників. Цю новину повідомив міністр юстиції України Павло Петренко. Можна знайти по прізвищу, даті народження людину, яка має борг по сплаті аліментів. Міністерство юстиції буде підтримувати цей реєстр і наповнювати його, додав міністр. В Ужгороді зафіксовано 3 випадки захворювання на менінгококову інфекцію. За інформацією відділу охорони здоров'я Ужгородської міської ради, було виявлено 3 випадки захворювання в ЗОШ номер 12. У школі обмежено проведення масових заходів до 10 лютого. На сьогодні стан здоров'я госпіталізованих дітей задовільний. Нових випадків госпіталізації з підозрою на менінгококову інфекцію на 5 лютого 2018 року не зареєстровано. Фахівці стверджують, що ситуація, яка склалася, не є спалахом, оскільки спалахом вважається реєстрація 10 та більше випадків. Нова медична реформа вже запрацювала. Цього року кожен українець повинен обрати для себе сімейного лікаря. Як працюватиме таке медичне нововведення, чим відрізнятиметься дільничний терапевт від сімейного лікаря та як така реформа має допомогти звичайним українцям? Відповіді на ці питання шукала моя колега Ірина Грабко. Недостатнє фінансування не дозволяє бюджетній медицині забезпечити населення високим рівнем обслуговування, а приватні медичні центри більшості українців просто не по кишені. Тому саме на сімейну медицину покладена місія повернути довіру простих українців до лікарів, ну а лікарів, відповідно, до нашої держави. За кордоном на рівні сімейної медицини вирішується близько 80% усіх випадків звернень до лікаря. Пан Михайло, який приїхав зі США, каже, що американська медична реформа теж далека від ідеалу. Ну, це зовсім інакше в Америці, тому що є страхування від компанії, для якого ви працюєте, або, я не знаю, система в Америці не найкраща, не найкращий варіант. Ну, просто побачимо, як буде тут в Україні. Я ще не був у лікарні або у клініці після реформи. Скоро треба довести нашу дитину до клиники, ну, побачимось. Серед ужгородців думки щодо нововведення різняться. Якщо мені щось треба, не мусить туди їхати до неї, а можу позвонити, вона мені підскаже, що до чого. Була я хвора, вона каже, де болить, що болить. Я їй розказала, і вона мені підказала, що мені приймати, не мусила до мене приїжджати, бо температуру не мала. Та й все. З тим мені подобається, що не мусить туди їхати або визивати її додому. Про те, що ця реформа може стати недосконалою, побоюється пан Мирослав. Якщо говорити про медицину, про ці нові реформи, то я скажу так, що ситуація для ромів не найкраща. В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день лише за нашими підрахунками 100 з чим-то людей не мають взагалі ніяких документів. То що буде з цими людьми? З людьми, які не мають реєстрацію? З людьми, які проживають на тих територіях, де самовільно побудовані дома. Тобто із цим є проблема. Тобто зареєстровано на одному місці, проживає в іншому місці. Багато людей, то сьогодні в Ужгороді проживає, завтра вони проживають в Середньому, або в Холмуку, або в Мукачеві. Це, тобто для ромів, для ромської громади це ще велике питання. Все нове часто незрозуміле. Згідно із нововведеннями, не буде більше дільничних терапевтів за адресою проживання. Натомість кожен закарпатець може обрати для себе того лікаря, який йому до вподоби. У світовій практиці медичній це є general practitioner, тобто людина, яка має фахову медичну освіту лікарську. Зазвичай у наших широтах, тобто у нашому звичному розумінні, це може бути як дільничий терапевт і дільничий педіатр два в одному. Тобто, коли займається і дітьми, і дорослими, і може вести певну родину всіх членів сім'ї від народження, ну і до смерті, грубо кажучи. Мова йде в першу чергу про те, що сімейний лікар це зазвичай
лікарська спеціальність, яка поєднує в собі дуже багато частин інших спеціальностей. Наприклад, він повинен розумітися на лор-патології, патології носа, вуха, горла, повинен розумітися на офтальмології на базових рівнях, повинен розумітися на хірургічній проблемі якісь, на гастроентерології, пульмонології і так далі. Кожен українець повинен буде підписати декларацію, з лікарем якого обере. Згідно з такою декларацією, лікар несе відповідальність за своїх пацієнтів і повинен надавати гарантований мінімум медичної, психологічної та соціальної допомоги населенню. У кожного лікаря буде обмежена кількість пацієнтів, з якими дозволяється підписувати декларацію. Це не більше 2000 людей. Декларація в першу чергу гарантує безоплатність, повторюю, абсолютну безоплатність обслуговування на первинній ланці протягом року. Тобто, любі консультації, виклики лікаря додому повинні бути безкоштовними для тої людини, яка підписала декларативну угоду. Саме від кількості підписаних декларацій, згідно з новою реформою, буде залежати заробітна плата лікаря. Від цього українці тільки виграють, адже кожен спеціаліст стане зацікавлений навчатись, якісно лікувати та просто стати членом родини. Бо незадоволений пацієнт має право будь-коли обрати собі нового сімейного лікаря. Тож вже зовсім скоро ми на власному досвіді зрозуміємо, де в цій системі є прогалини, а де вона ефективна. Міністерство охорони здоров'я оновило перелік доступних ліків. До списку додано 41 новий препарат. Загалом в новому реєстрі 239 торгових назв. З них 47 безоплатних. Нагадаю, раніше у програмі брали участь 198 препаратів та 43 виробники. У порівнянні з попереднім переліком у новому реєстрі стало на 24 позиції більше для пацієнтів, які хворіють на серцево-судинні захворювання, на 14 для діабету другого типу, на 3 для лікування бронхіальної астми. Для того, щоб отримати препарати за цією програмою, потрібно звернутися до лікаря за рецептом і зазначенням діючої речовини, прийти до аптеки, що бере участь у програмі, та забрати ліки. Через страх згоріти живцем або загинути від обвалу стелі мешканці однієї з багатоповерхівок Мукачева звернулися до редакції нашого телеканалу. Люди розповіли, під час негоди їхнє життя перетворюється у справжній фільм жахів. У під'їзді тече вода, в квартирах займаються електролічильники, а зі стелі сипається штукатурка. Куди б вони не зверталися, та все марно. Умови життя в будинку бачили і мої колеги. Якщо більшість людей під час негоди ховаються в теплому приміщенні власного житла, то мешканці будинку номер 3 по вулиці Першотравнева Набережна про таке можуть тільки мріяти. Люди розповідають, коли на вулиці йде дощ, і в їхніх квартирах ситуація ще гірша. Вода тече зі стелі, тече вниз по стінах, електролічильниках та лампочках. У під'їзді утворюється озера, а зі стелі обвалюється штукатурка. Ці прибирають, отуда воду собирають. Ця собирає в хаті воду. Бо тече. Ця з дитиною теж. Каже, тьоть Ліда, говорить, що робити, давайте, бо я не можу навіть дитину покласти, тому що боюся, що заля впаде. Ніхто нічого не робить. От тут у мене затекло, бачите? Син зробив ремонт, а цей ремонт коту під хвост. У мене щочик, от видите, оце не робить, бо замкнуло. Тут загорівся щочик. Добре, що я лише сиділа коло чоловіка, бо ще покійний жив. Та сиділа, чую, щось воняє. Загорівся щочик. Добре, я прийшла, ту тряпку кинула і на том кінець. Люди скаржаться, куди б не зверталися, все марно. Вже й самотужки пробували щось зробити, однак в цій ситуації їхніх старань замало. Коли йде дощ, от зараз, от ви на даний так ви зараз покажете, воно л'ється. Тут заливає пороги, воно л'ється до першого поверха. Воно л'ється. Люди на першому поверсі не розуміють, от куди йде дощ. Коли вже так, що тече, що вже виходить на першому поверсі у сусідки через туалет, то визивається служба і своїми коштами люди з першого етажа платять, щоб там прочистили. Люди кажуть, за обслуговування будинку розраховується без запізнень щомісяця. А працівники комунальної служби були тут тільки один раз – років 20 тому. От 20 років назад вони частями полатали. Коли ще ЖЕК був коло 4-ї бані от на Ілони Зріні. Отам, коли був ЖЕК, і ще так частями можна було там прийти, стати сваритися, та вони могли, прямо ми бригаду забирали з собою, ще можна було щось. Зараз нічого. До кого не зверталися. Тож з питанням, чому до аварійного будинку нікому немає діла, ми зателефонували до начальника управління міського господарства міста Мукачева. На жаль, у цьому році я перевірив
немає в переліку будинків, які будуть робитися капітальний ремонт. Але при наявності коштів вони, можливо, зможуть бути включені, але або будуть перенесені на наступний рік. А прийде черга на ремонт капітальний, зробить капітальний ремонт. Варто додати, міська влада постійно звітує, що бюджет міста давно більший мільярду. При цьому жителі Мукачева регулярно скаржаться на неремонтовані дороги та дахи, що протікають. Чи раціонально в Мукачеві використовують кошти платників податків жителів міста – судити вам. У Мукачеві 653 багатоквартирних будинків, а створено ОСББ всього 42. Але не всі вони вдало функціонують. Один із успішних ОСББ на вулиці Свято-Михайлівській, колишня індустріальна. Створене воно ще в 2015 році. За три роки вже є і перші результати. Про позитивний досвід розкаже моя колега Ірина Ковальчук. ОСББ «Комфорт-39» утворили у червні 2015 року мешканці 90 квартир будинку номер 39 на вулиці Свято-Михайлівській, колишня індустріальна. Багатоповерхівці понад 40 років і за цей час назбиралося чимало проблем. Будинок нічого не робили. Будинок був запущений, в під'їзді неможливо було зайти. Підвали взагалі, кромі мусора, а смороду. Там нічого не було. Дах тік, значить, зараз не тече, поставили двері при виході на дах, бо там бігали діти, і то опасно було. Навіть підвали почистили, поклали вікна оці, утеплили, двері на входах, ці от, де колись були для зборки сміття. Криші над входами зробили, покрасили, зрізали ці дерева. По-перше, вони каналізацію вредять, а по-друге, травку насадили, і воно красиво і удобно. В кожному під'їзді наводимо порядок. У нас капітальний ремонт приводить під'їзд в порядок. 2,5 роки – дуже великі змінення. Дом прямо розцвітає на очах. По-перше, ми участвуємо во многих програмах. И, собственно говоря, это надо ходить. Мы же дополнительно ничего не сдаем. Все идет с тех проплат, которые мы делаем, которые рассчитаны по квадратуре квартиры. Спочатку мешканці будинку сплачували гривню 20 копійок з кожного квадратного метра загальної площі квартири. А через півтора року прийняли на зборах тариф гривня 80. У нас перші 3 місяці було, які не платили платники, ну, які не платили членські вноси, було десь 30 чоловік. Буквально півтора місяці десь 10 чоловік зразу почали платити, і ще через півтора місяці практично всі почали. Люди, як побачили, що почалося робити, без ніяких питань знялися всі питання по сплаті. А, 88 квартир мене підтримали. І то дуже є суттєвий допомога керівнику, бо ти не можеш вирішити питання, якщо тебе не будуть підтримувати мешканці того ж будинку. У випадку поломки чи аварійної ситуації звертаються до голови ОСББ. Той викликає відповідні служби чи майстрів, яким за ремонт у під'їзді платять зі спільного рахунку, а у межах квартири – з власного гаманця. За допомогою участі в різних програмах, до прикладу енергозбереження, де передбачено співфінансування держави, місцевої влади і ОСББ, економлять кошти. От за ці 3 роки я вже підрахував, наш будинок зекономив, то, що ми собі працюємо самі для себе, ми зекономили 270 тисяч гривень. Тобто ми зробили стільки роботи, за яку, якби ми не приймали участь у програмах, ми би своїх, нам би треба було 270 тисяч гривень. То 3 тисячі з кожної квартири прийшлося за 3 роки ще додаток. Рік тому мешканці сусіднього будинку номер 37 побачили результати функціонування ОСББ «Комфорт-39» і попросили очолити Ігоря Капітана і їх ОСББ. Детальніше про шлях до успіху дивіться у підсумковій програмі «7 днів». Починаючи з 29 січня по 4 лютого виявлено 50 фактів крадіжок електричної енергії. Зокрема, було складено 47 актів про порушення правил серед населення та акти в юридичному секторі. Найбільше фактів незаконного втручання в електромережі серед населення за останні тижні було виявлено в Хуйському та Мукачівському районах. По 7 порушень відповідно. Впродовж минулого тижня комісіями з розгляду актів про порушення правил нараховано штрафів на загальну суму понад 572 тисячі гривень, повідомляє прес-служба ПАТ «Закарпаття Обленерго».
До суду скеровано кримінальне провадження щодо організаторів масштабного викрадення нафтопродуктів. За допомогою розгалуженої системи шлангів та ємностей великого об'єму вони викрали із трубопроводу близько 80 тонн дизельного палива, чим завдали збитки вищевказаному товариству на суму понад 1 мільйон 709 тисяч гривень. Всім п'ятьом фігурантам повідомлено про підозру. На цей час слідство закінчено, а матеріали кримінального провадження скеровано до суду. Прокуратура виявила в УВП номер 9, яке торік горіло, порушення законодавства в сфері пожежної безпеки та цивільного захисту. Перевірка показала, що рівень матеріально-побутового та медико-санітарного забезпечення в'язнів потребує суттєвого покращення. Активізації потребує робота по встановленню шляхів надходження на режимну територію установи заборонених предметів та здійснення супроводу і викриття працівників установи, причетних до створення таких шляхів. Оскільки у ув'язнених та засуджених осіб на режимній території установи вилучено 49 мобільних телефонів, 15 одиниць колючо-ріжучих предметів, спиртомісні речовини, стан усунення порушень вимог законодавства перебуває на контролі прокуратури Закарпатської області. В Україні сьогодні стартує реєстрація для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні, яке триватиме до 19 березня. Охочим взяти участь у ЗНО необхідно сформувати та роздрукувати реєстраційну картку, що є одним з обов'язкових документів для здійснення реєстрації. Після створення картки учасник ЗНО має сформувати комплект документів. Комплект учні, які цьогоріч проходять ДПА у формі ЗНО, подають до закладу освіти, у якому навчаються. А решта осіб надсилає самостійно на адресу регіонального центру, указаному в контрольно-інформаційному листі. Особа, яка успішно пройшла реєстрацію, отримає від регіонального центру сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, інформаційний бюлетень і реєстраційне повідомлення учасника ЗНО. Доктринальну модель розвитку країни пропонують вчені. Процвітаючою та розвиненою країну хочуть бачити науковці вже в 2030-х роках. Відтак розробляють модель розвитку держави, яка за ідеєю допоможе політикам відправити Україну в топ-30 найрозвиненіших країн світу. Детальніше розкажуть мої колеги. Українські вчені об'єдналися, аби дати наукову відповідь у безпорадності українських політиків. Тому працюють над моделюванням доктрини збалансованого розвитку України 2030. Ми пропонуємо модель розвитку, яка є доктринальною. Тобто, альбо так, альбо ніяк. Доктрина базується на дуже серйозному економічно-математичному дослідженню, яке було скеровано Київською політехнікою. Що дуже багато стратегій і програм розвитку існують в Україні, але жодна з них, на жаль, не набувала своєї реалізації. Чому? Тому що жодна з цих програм не торкалася парадигми політичного управління. Таку стратегію вважають актуальною, адже наразі Україна переживає не найкращі часи. Одна із концепцій стратегії – влада – це сервіс, людина в центрі уваги. Програми розвитку, які готуються, повинні бути налаштовані на те, щоб людина була щасливою. Над розробкою моделі працюють 5 київських вузів, представники бізнесу. Протягом року вже видали книгу економічної політики. Ми чудово розуміли, що, наприклад, без опрацювання таких категорій, як соціальний капітал або культурна політика, креативна економіка, дійсно такої праці ґрунтовної не вийде. Тому насправді ми використовували, звичайно, напрацювання наших колег. Якщо подивитися авторські колектив, окрім тих, хто безпосередньо працював, я ж кажу, залучені як експерти, як консультанти, набагато більше учасників до підготовки такої праці. У рамках проекту працюють і над розробкою програми регіонального розвитку. Аби доктрина стала національною, її учасники об'єднують і науковців з усіх регіонів України. Тому завітали й до УЖНУ. Під час круглого столу за участі політиків вчених області обговорили пріоритетні напрямки для розвитку краю. Наше завдання сьогодні тут буде якраз визначити ці основні, які і вважаємо для всіх. Я можу сказати, що коли у 2016 році в Закарпатті було обговорення глобальних цілей сталого розвитку, то закарпатцями було визначено, що це гідні заробітні плати і гідне економічне зростання і, звичайно, міцне здоров'я. Варто додати, по суті, доктрина розкриває рецепт стратегії, як треба зробити для того, аби до 2030-го Україна стала процвітаючою розвиненою країною, увійшла до топ-30 кращих країн світу. День народження – це завжди свято, тим більше, якщо є можливість відзначити 100-річний ювілей. Цими днями таку прекрасну дату відсвяткувала жителька Вільховиці, що на Мукачівщині. Про секрети довгожительки розкаже моя колега Яна Шершун.
За святковим столом з нагоди дня народження Анастасії Іванівни, саме так звуть іменинницю, зібралася вся велика родина. Донька, внуки, правнуки. Сторіччя бабуся відзначає з розмахом: квіти, торт, подарунки. І, звичайно ж, за застіллям можна розповісти про своє життя. Нам добре це все дожило, бо дідо, то наш дідо знав робити чесно, совісно робив, та нам все добре було. Вони на нас не жарували, аж не хотів щось доробити, а й робити, бо то не було так тепер, і тепер вирубка. То був ліс, зелена зона, понад Чинаєво. Чоловік в Анастасії Іванівни також працював лісником. Каже, що був настільки відданим цій справі, що на пенсію ніяк не хотіли відпускати. Такі були часи, каже бабуся, людей цінували. І відразу згадує Чехословаччину. Карта цієї країни висить у її кімнаті. А ще жінка по сьогодні цитує Олександра Духновича. Подкарпатські русина, оставте глибокий сон. Народний голос зове вас, не забудьте о своєм. Секрет свого довголіття бабуся вбачає у позитивному підході до всіх справ. А у внучки своя версія. В принципі, вони настільки добрі люди, напевно, зато так довго і живуть, настільки всім старалися все життя допомогти, вислухати. Вся родина до ювілею готувалася заздалегідь. З фото юності, молодості, сімейного життя Анастасії Іванівни зробили колажі. І всі гості могли переглянути їх і нагадати цікаву історію життя іменинниці. Наша бабця – це наша жива історія. Так? Наша жива історія, і тим більше, що живе вона в такому досить цікавому місті. Це будинок, якому більше 300 років, будинок, який будували ще за часів турецько-угорських, австро-угорських оцих воєн, полонені турки. В самому будинку залишилися і збереглися, відновлені практично всі ті речі, якими вона користувалася. І вже традиційно пані Анастасію, як і всіх довгожителів краю, привітав народний депутат України Василь Петьовка. Від його імені бабуся отримала цінний подарунок. Зможете? Дозвольте від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас з вашим ювілеєм. Побажати вам здоров'я, щастя, миру, добра, любові від рідних, від близьких, благополуччя у вашій домівці. Таким повідомленням я завершую випуск 6 лютого, а вже завтра в цій студії моя колега Яна Шершун розкаже вам про таке. Кубок дружби – міжнародний турнір з хокею відбувся в обласному центрі. Ризиковані операції, небезпечна оренда житла. Ці та інші новини шукайте на нашому офіційному сайті та на сторінках в соціальних мережах. А я ж дякую вам за увагу, гарного вам вечора та тільки хороших новин бажаю. Для вас працював Євгеній Пасічник. Зустрінемось на цьому ж телеканалі. Бувайте!